От. От це відправлення поїзда. Уве. Уве відправляється. Швидкісний фірмовий поїзд Дніпро 8.0 Київ Дніпропетровськ. Так, ще швидкісний поїзд Хюндай. Це не нас, він не підходить в Дніпропетровськ. Є у нас поїзд. Ми їдемо. От у нас 7-й вагон. Так, швидкісний поїзд Hyundai. Це на нас. Це обоного маєче. Ми їдемо в Дніпропетровськ. Так, це рідно о 23-й, о 17-й години. Ми відправляючи. От нас, це в нас місто Київ. Їдемо. Відправляємо. Это Виталий, фу, это Богдан тебе сегодня позвонил. Хорошо. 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 Все, давай.